Добрий вечір. Я автор і ведуча Наталка Поляниця. Запрошую телеглядачів і радіослухачів під абажур. За тиждень в органному залі Хмельницької обласної філармонії стартує фестиваль хорової музики «Співоча асамблея». Він буде тривати 3 дні – 9, 10, 11 листопада. Взагалі, це 5-й ювілейний фестиваль, і однозначно організатори цього фестивалю готують різні сюрпризи. І от один із таких сюрпризів сьогодні присутній у мене у студії. Хто це, я зараз вам розповім. Але буквально декілька слів, щоб зробити такий, можливо, невеличкий анонс цього мого гостя. Насамперед, в музичних колах його називають музичним гетьманом. Це лідер національної духовної музики. Більше того, буквально вчора я про його колектив почула таку авторитетну фразу, що це найкращий колектив на планеті камерний хор. Коротше кажучи, я запросила у студію, і зараз хочу назвати ім'я, це Микола Гобдич. Він є художнім керівником камерного хору «Київ», народний артист України, і там багато-багато різних звань. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Рада вас бачити тут під абажуром. Дякую, вас також. Микол, я точно знаю, що ви буквально, як то кажуть, з коліс приїхали на декілька годин сюди до Хмельницького, але тим не менш ви знайшли час побути зі мною тут під абажуром для того, щоб ми трошечки розповіли нашим глядачам, що ж саме буде на співочій асамблеї. Заради чого ви тут? Розкажіть. Насправді, напівавантюра. Так, я мені це вже подобається. Я згодився на запрошення адміністрації муніципального хору Хмельницького муніципального хору по одній причині. Я намагаюся усім способом популяризувати українську музику, тому що я вважаю, що рівно її немає в жодному народі Європи. Про це, на жаль, мало знають і наші українці самі, і на Заході. Але останні роки я повністю будую свої програми виключно на українській національній музиці, особливо після війни. Якщо ще до війни я співав окремі фрагменти російського романтизму, наприклад, Чайковського, Рахманінова, Архангельського, Кастальського, дуже сильна музика, то після анексії Криму ми перейшли повністю 100% на українську національну музику. Для прикладу, от ми щойно повернулися із великої турне з Скандинавії, це було в серпні. Останній концерт на День Незалежності України. Представляєте, це перше в житті. Де саме? В Скандинавії? В Копенгагені. Це був останній концерт в Копенгагені, куди прилетіла українська композиторка Вікторія Польова, ми співали її музику. Ми везли дві програми, різні програми, але так загальним обсягом понад 65 хвилин, виключно православна музика і виключно українська музика. Музика мала шалений успіх. І крім зарубіжних гастролей, у нас на базі хору створена спеціальна музична бібліотека, де працює дуже потужний комп'ютерщик, який робить нові набори. Але знаєте, Микола, ми зараз про це поговоримо. Так. Просто давайте повернемось до тієї авантюри, на яку ви погодились. Так от я так підходжу до неї. Давайте розказуємо. Тому, коли виникла ця ідея поїхати і поставити свою програму, це якби одне із тих реноме, які я сповідую. А подібні експерименти були в Україні вже чи ні? В Україні це вперше. Я давав мастер-класи в Венгрії, в Канаді. Тобто Хмельницький академічний муніципальний хор є тим колективом, з яким ви вперше. І, власне, ця програма буде представлена 9 листопада в Хмельницькій обласній філармонії. Так, заінтригували. Тепер давайте тоді ближче, ви вже почали трохи говорити до репертуару. Взагалі, я розумію, що саму програму ви обирали самі. Я дуже довго її вибирав. По-перше, я не знав на той момент досконало хор. І можливості, напевно. Це одне й те. Це одне й те. У вас дійсно хороший хор. Мобільний, рухливий, гнучкий, молодий. І це важливо, симпатичний. І керівник у нас хороший, Ігор Цмур. Так, власне, це правда. І адміністрація тут повезло. І повезло, я вам скажу, із вашим мером, який підтримує. Це знаєш, що вони вперше, да, приїздите, ви приїхали на репетицію. Це вже третій раз. На репетицію до нашого хору. І повертаємося до репертуару, тому що, наскільки я розумію, то це десь дійсно там 5 століть українська музика, та задіяна і середньовіччя, і бароко, і класицизм, і романтизм, і сучасна музика, і все це буде представлено в програмі. Це важко в одному
концерті представити всі стилі, але це якби пройдений мною шлях, уже опробований на, я знаю, на голландських кроликах, слухачах, не як на канадських, як сказав наш менеджер, фермерах. Я не бачу ніяких там фермерів, такі ж самі люди, які ходять по вулиці, купують квитки, і однаково, що в Європі, в Америці, для мене немає різниці. Тобто ви він запропонували їм так само хорову музику, от так, такого різного напрямку? Ну, так? Я працюю вже в цьому напрямку практично останніх 15 років. Міняються прізвища композиторів, а якщо не міняється сам композитор, міняються їхні композиції. Але от оця поступенність, починаючи від середньовіччя, через бароко, через класицизм, романтизм і сучасність впродовж, ну, більше там 5-6 століть, ну, немає значення. Вона від давньої України повертає нас до нинішнього дня. Просто от ми привикли всі говорити, і це вже на слуху у нас, що золота доба України – це український класицизм, це представники Березовський, Бортнянський, Ведель і Дегтяревський. Але нинішня сучасна школа настільки потужна, про яку, ну, просто не знають ніхто і ніде. І, на жаль, у своїй країні, як завжди це буває, заговорять про це на повний голос тільки тоді, коли вони підуть на небеса. Дай Бог їм ще багато десятків років життя. Мова йде про два генія нашого сучасності. Це Сильвестр Останкович. І обидва будуть, до речі, представлені у програмі 9 листопада. Що ще? Що ще буде? Ну, дивіться, бароко. У мене були сумніви, кого вибрати. Вважається основоположником українського бароко Микола Делецький, який написав Мозикінську граматику. Це значить правила написання творів. Це перша. Це перші правила, які були написані нами. Навіть росіяни признають, що це житель града Києва. Якщо про Березовського не говорити, то ні, це наш русський, Крим наш, Березовський наш і всяке таке. То відносно Делецького, я коли перший раз до війни, повторюю, зараз в мене би відношення було зовсім інше, зустрічався вперше із керівником Петербурзької капели, якою все-таки керував бортнянський українець. І я йому розказую, ну, культурне коріння між українцями і росіянами. Здавна йшло, наприклад, перший керівник бортнянський, він же був українцем. Ні, то він русський. Я говорю, ну, і у вас фамілія все-таки має українське походження. Чернушенко. Ні, я русський. Я йому тоді, я приготував там цикл дисків, думаю, ну, ладно, послухай, як ми співаємо, як співають українці. Вони погано співають. Вони добре співали в 80-х роках, але зараз в Росії, ну, настільки криза у хоровому виконавстві, що коли послухаєш, ну, а засобів спілкуватися по телебаченню так далі немає. От тільки особисто зустрічаєшся, або десь диски придбаєш. І тоді можна оцінити, і тоді оцінюєш все те, що твориться. Я зараз хочу нашим глядачам нагадати, що сьогодні у мене в гостях Микола Гвобдич, це художній керівник, диригент камерного хору «Київ». І ми з ним говоримо про співочу асамблею, яка відбудеться 9, 10, 11 листопада в Хмельницькій обласній філармонії. І ми продовжуємо далі, повертаємося все ж таки сюди до наших реалій, так? Знаю про те, що ви збираєте, розшифровуєте, записуєте диски разом зі своїм колективом, так, ну, таким же славнозвісним колективом «Київ». І потім до кого йдуть ці диски, до кого йдуть ці матеріали? Я говорю про церковну музику, та, безпосередньо. Хто потребує їх і хто їх може оцінити? Коли я був студентом, і коли ми вивчали, наприклад, тоді ж була як російська музика і зарубіжна музика, української як такої не було, вона входила в есесерівську музику. Так, так, і от коли прослуховував, значить, там, наприклад, Римського-Корсакова, нам давав, це все-таки була столична консерваторія, це заклад номер один величезної країни. Господи, ви би почули, на яких носіях і які страшні були ці записи. І ти сидів з нотами і думаєш, господи, чи вони не вміють грати, чи це в нас таке відстало все, чи це пластинки такі запилені. І я тоді ж подумав собі, от коли я буду мати свій хор, коротше, ми забезпечуємо всіма новими циклами. Це називається церковна музика, але це ця церковна музика, це є наша класика. Тому що в старі часи, по-перше, не було філармоній, не було клубів. Тоді була тільки церква, яка була джерелом всієї культури. Церква – це не просто прихожани і віра в Бога, це само собою. Це архітектура, це традиція, живопис, так, звичайно, іконостас. Це кінець кінцем
театр у вищому розумінні цього слова. Коли ви послідкуєте за обрядом великоднім, скільки переодягань іде священика, або владики, або митрополита, або патріарха в нас в Києві, то це просто чудо, якщо ти будеш слідкувати просто зовнішнім аспектом. Ну і це мистецтво музичне, тому що я вже це говорив багато разів і скажу 100 раз, скажу 101-й. Не українська, а православна церква, яка пішла все-таки від Києва. Я дуже сподіваюся, що цей Томос ми отримаємо ще в цьому році. Я дуже вірю в це і вже попередив навіть організаторів, говорю, якщо, якщо там буде тисячоголосний хор і не захочеш взяти мій хор, то я один поспіваю, я мушу бути на цій події. Ну, слухайте, це подія епохальна. Ну, добре. Так от, всі ці композиції писались найвищими синами, найвищими умами музичними своєї епохи і писались на найвозвишеніші тексти, які могли існувати тоді взагалі на планеті. Це біблійні, так, або із псалмів Давидових, або із пісень і так далі, які існують в Біблії взагалі. І вони якраз на основі цих прекрасних, наприклад, я довго не міг Сильвестрова затягнути в русло духовної музики, тому що я вважаю, що людина, композитор третього тисячоліття, не може вважати себе композитором, якщо він не напише, ну, бодай одного, це зовсім мало, але літургічного твору. І не, мені нічого не виходило, не тому, що він атеїст, ні. Не тому, що він невіруючий, теж ні. Але він мені тоді сказав таку річ, ні, немає відношення до стилю. Він мені сказав тоді таку річ, ви знаєте, от тут тільки розвалився Союз, як всі нахлинулись, і це вже стало якимсь кітчем, що всі стали писати літургічну музику, а я не можу до цього відносити, тому що я до цього повинен прийти. Добре, я чекав рік, два, п'ять, сім, десять. І потім це вже розізлило. Як потім вияснилось, коли ми стали з ним розмовляти, яким чином він все-таки прийшов, а він сказав, ви зробили необережність, ви подарували мені колись диск і партитуру Лесі Дичкової урочистої літургії, а на першій сторінці там були виписані всі тексти. І говорить, я коли вчитався в ці тексти Івана Златоустого, я зрозумів, Господи, то це ж висока поезія, яка не то, що не уступає Пушкіну, Шевченку, Тичині, Ранньому, він дуже любить Раннього. Я тут не про свої смаки, про нього розказую. І так народились перші його твіри, який він назвав не Ектенія, а вірою він назвав кредо, ну, тобто, загальними фразами. Скажіть, Микол, ну, власне, от ми говоримо зараз дійсно і про тексти, та, і про музику, духовну музику, церковну музику. Чи часто вам доводилося бачити на концертах, я розумію, що ви стоїте спиною, але потім ви розвертаєтеся, та, сльози на очах людей, настільки проникливість от саме і в атмосферу, і в текст, і в музику? Ну, реакція різна є, особливо, коли приходять і розказують про це. До війни це було 5 або 6 років, я давав величезний концерт. До 14-го року. До 14-го, так. У Мармор-Кірхі. Це один із таких знаменитих, величезних, безмірних. От як в Києві трапезна палата, у раз 50 більша, а по формі кругла, весенний. Там акустика така складна, що коли я перший раз зайшов туди, і як взяв, а відлуння йде 5-6 секунд, і довше, і не знаєш, як пробити цей зал, я подумав, от тут нам всім і хана. І ми там виконували Рахманінова «Всенічну». Так. І що мене здивувало? Ми співаємо «Ятака», камертон не працює, аплодисментів між них немає. Тобто це йде «Всенічна» концертному виконанні трохи більше години. І я весь час не міг зрозуміти, коли я перехожу з номера на номер, а ззаді спиною чую якийсь такий дивний звук, такий легкий шерехкотіння. Я спочатку не придав значення, ну, слухайте, це ж довго йде. Ну, потім забувся, пішов по музиці і знову в паузі, пауз в мене немає, я намагаюся тримати відлуння, хоча воно і так іде, але увага, рука. Ну, є різні способи у диригента, щоб слухач не втрачав увагу після закінчення, тим більше якогось сильного номера і напередодні іншого. Так, от. Я повернувся в кінці, слухайте, просто завал. Весь зал сидів з нотами. Це в житті в мене такого ніколи не бувало. Ніколи такого не бувало, щоб прийшов. І що найбільше дивно мені, що половина із них було видання Рахманінова «Всенічної», совєтського видання. Це були музиканти? Тобто це був глядач, який готовий до сприйняття? Мармор-Кірха знаходиться в центрі
Данії, в центрі Копенгагена. І це теж було десь пізніше. У них трошки навчання починається не так, як у нас десь в другій половині серпня, я точно не знаю. І, як правило, на всі мої концерти в Мармор-Кірхе, кожних два роки я даю цій церкві концерт. Приходить ця консерваторія. І оце от вони якраз і прийшли. Оце було моє величезне здивування, що не просто прийшли. А пізніше було дуже багато розмов, бо ніхто не вірив. У мене зараз хор більший, 25 чоловік, так що ви на останньому концерті побачите мій розширеніший склад. Не 21, вже 25. Вже не 21, 25. Причому я давно просив збільшити склад, і я говорив своїм начальством. І вони кажуть, ну все, ви вже настільки піднялись, готуйте документи про збільшення штату. Микол, ну давайте ми дійсно трошечки проанонсуємо в те, що 11 листопада, так? Нарешті. 11 листопада якраз на співочій асамблеї закривати цей фестиваль буде камерний хор «Київ». З якою програмою, знову ж таки, чим будете брати глядача, що ви йому запропонуєте? Розкажи. Ну, програма трошки ризикована, признаюсь вам. Ви такий ризикований взагалі диригент, я так собі відчула. Тобто, в принципі, я собі такого ніколи не дозволяв. Це буде вперше в житті. Скажу, пояснюю. По-перше, вона вся виключно сучасна. Два відділи. Це неправильно. Це ненормально. Так не можна робити, тому що не буває сучасності без минулого, тим більше у нашій країні. Але тут стоїть інше питання. Чесно вам скажу, частково я це перевірив на київській публіці і був ошарашений успіхом. Тобто в чому суть закладається? Перший відділ буде мати умовну назву «Українська духовна музика». Я хотів назвати третього тисячоліття, але думаю, це буде нескромно, і тільки початок. 21 століття? Ми скромніше напишемо, 21 століття. Сюди включаються всі самі геніальні імена, які існують. Просто ми повинні зрозуміти, якщо ми говоримо «Кращий хор України чи та Європи», а значить планети, тому що я знаю Америку, знаю Канаду. Тобто те, що я почула вчора, це правда. То, що Європа зараз якби клондайком є найвищого досягнень музичних, ну не Америка. Так от, дивіться, два наших генії представлені – Сільвестров і Станкович. Станкович робот фрагмент «Вірою» із його літургії. Сільвестров буде фрагмент із його останнього циклу, тільки фрагмент. Тому що перший відділ, я цю програму давав великий концерт, окремий. Він звучав близько 70 хвилин. І був тільки цей. Тут прийдеться скоротити, бо буде другий відділ. Я дуже боюсь, щоб мої слухачі не перевтомились і були достатньо свіжі для сприйняття другого відділення. Сільвестра – це будуть фрагменти із його останньої роботи, яка так і називається «Майдан 2014». Дуже сильний, це величезна форма, більше години, в якій він вперше за історію України після Вербицького написав власну музику на текст Чубинського «Ще не вмерла Україна». І в нього там аж 5 гімнів, буде звучати тут один, просто по циклам. Це цикл циклів, поділений цими самими гімнами. Далі, Вікторія Польова, вона у минулому році отримала Шевченківську премію. Такий яскравий продовжувач самих таких сильних емоційних сфер. І вона написала, це буде прем'єра, твір «Вірою» теж називається, для двохорного хору. Ми довго сиділи, не стільки мучились, Господи, я вже думав. Далі, Віктор Степурко, він приблизно 4 роки назад отримав. І ту ми представляли на суд, співали великі концерти перед комітетом Шевченківським, який приймав рішення. Віктор Степурко написав спеціально нову річ, яка ще не звучала. Це теж буде світова прем'єра. Я так собі розумію, що Хмельницький буде таким майданчиком для дійсно експериментів ваших. Це дуже приємно. Мені ще дуже важливі ваші якісь думки з приводу того, до прикладу, хорова музика, вона не є популярною музикою. Вона дуже рідко звучить на радіо, вона дуже рідко звучить, взагалі не звучить на телебаченні. Мене цікавить, от знову ж таки, в тому порівнянні за кордон, тому що ви побували там більше 20 країн, у вас є майже 50 дисків, ви зі своїм колективом про нього писали дуже багато різних періодичних видань і рецензій, і так би мовити, всього-всього-всього. Питання такого плану, чи є різниця, знову ж таки, сприйняття хорової музики українцями і за кордоном, і ставлення
до цієї музики, знову ж таки, за кордон України? Там і тут. Ну, розумієте, тут без вступу я не зможу відповісти. Проблема вся в тому, що совєтський режим настільки відштовхнув від хорового, мистецтво. Від хорового руху, навіть не мистецтва, просто від хору своїми цими шкільними, піонерськими, хори, жовтеняцькими, були. Комсомольськими. Я сама співала в хорі. Всі співали. Це Бурайкіна, велике дерево, маленький листочок, відкриваєш отчині олімпіадами. Тому що совєти розуміли прекрасно, що не існує нічого. От 17-й рік, пригадайте. Саме масове, що було у нас, це церква. І в яку церкву ходили люди? Ще ж кажу, не було клубів. Так. Не було концертних залів. Люди ходили в ту церкву, де найкраще співав хор. І це доказано. Інша справа, з ним міг суперничити тільки диякон, який читав апостола. І про це пишуть просто легенди, як він з нижньої ноти брав з такими, що нікому не вірилось, що це можна брати. І доходив до верхнього, бас, до верхнього, до такої степені, що люстри тряслись, люди ходили туди. І ходили, щоб вже була опера київська, і ходили на оперу. Совєти прекрасно розуміли, що це самий масовий варіант, який можна використати в своїх інтересах. І от зараз оці всякі перші совєтські композитори, які стали писати пісні там про пролетаріат, про чекістів і так далі, і стали заставляти, потім слава партії, хвала, і все це перетворилось. Я вже працював тут в капелі «Думка», я пам'ятаю, як ми в Палаці України, нас ганяли хор мінімум 300 чоловік. Тепер партії писались на один, максимум два голоси. Все робив оркестр. Як ти зневажиш, дякую, після цього всю цю рутину. Коли створена стала українська незалежна Україна, незалежна Україна, і коли мені попали ноти Веделя, коли я узнав випадково, що римський Корсаков написав «Отче наш», я був в шоці, я закінчив консерваторію при совєтах, я навіть думки не міг припустити, що існує такий композитор Ведель, і що в Бортнянській, крім, бо там концерти його співались, «Сонцю хвала», переклади всіх цих духовних концертів. І коли я почав вникати цю музику, тоді почали потрохи-потрохи відкриватись мої очі. На початку в Києві я ще працював над цим. І я вважаю зараз, що якщо для прикладу, я це дуже часто говорю, на якісь студії популярні FM включити для початку невеличкий, на хвилину-півтора, красивий «Отче наш». Але це має бути дуже гарна композиція і прекрасне виконання. Ніхто не за виключенням, можливо, реперів, якісь рекерів, але більшість людей дослухає. Буде слухати. І потім це треба розповсюджувати. Телебачення. До телебачення вимога потрійна. Ну, добре, подвійна. Бо там є відео і аудіо. І вже свого досвіду зйомок в Києві, якщо є добра студія, яка має добре відео, ганебне аудіо. Тобто поєднання це ніколи не було. Зараз створюються вже спеціальні цифрові і ті компанії, які можуть зробити. Тобто для того, щоб показати якийсь фрагмент невеликий, не стоїть питання. Да, я коли включаю сам телевізор, і я бачу трансляцію нашої опери, я тут ж переключаю. Це неможливо слухати. Це треба слухати вживу і дивитися вживу і бути там, для того, щоб реагувати кожною клітиною. Але якщо ти показуєш концерт симфонічної музики або якось, наприклад, коли я дивлюсь, будучи там, я не знаю, в Баварії чи в Італії, то от недавно ми повернулися із Роттердама, і коли я включаю, я дивлюсь там передачу, в якій знімається класичний концерт на вулиці, там кінця рядів не видно, і на сцені працюють співаки, і це красиво, і по звуку, і по всьому знято, і я маю час при цьому, звичайно, буду дивитися до кінця. Тобто, ми доходимо до того моменту, що телебачення, виховання це само собою. Я маю на увазі з дитячого виховання. Навіть не це, просто телебачення повинно бути, стати теж продуктом мистецтва, тим більше, коли це телебачення хоче транслювати якийсь фрагмент, хоча б мистецький, то він повинен, то цей продукт повинен бути уже, ну, не матеріалізований по телевізору, який повинен відповідати не меншим мистецтвом. Ну, і тоді буде глядач вже розбещений іншими форматами, і тут, звичайно, треба робити дуже велику роботу для того, щоб досягти того рівня, от, який ви, власне, вбачаєте. У нас вже часу нема, все. Добре. Залишається тільки запросити наших глядачів на співочу асамблею, ви можете це зробити. 9 числа це буде великий експеримент. Скажу вам чесно, чисто егоїстичний варіант. Я не знаю, наскільки вдасться це чи не вдасться, але саме головне, щоб
правильно ін'єкцію пустити в цей хмельницький хор і їхнього керівника, тому що ці програми, напрямок правильний, і вони приносять успіх. Я конкурси всі свої виграв виключно тому, що я співав національну музику різних часів. І якщо йти по цьому напрямку, то це буде добре. І мені було б важливо, звичайно, щоб хмельничани і гості міста прийшли на цей перший концерт і підтримали цей досить потенційно не розкритий, але досить непростий колектив. В нього може бути хороша перспектива. Хороший потенціал вони мають. Так, хороший. Я не знаю про другий день, тому що я цих колективів не знаю. Ну, а третій день мій точно не пожалієте, тому що в другому відділенні там буде звучати нова річ, написана композитором. Вона вже пройшла прокрутку по деяких містах. Ми про це вже говорили. Так. Тобто ви почуєте і фольклор, і ви настільки цікавий співбесідник, що мені просто не хочеться навіть закінчувати передачу. Це не завжди так буває. Мені дуже приємне наше знайомство і сподіваюся, що воно продовжиться 9, 10, 11 листопада. Дякую вам за участь. До зустрічі. Також дякую нашим глядачам. Ви дивилися програму «Під абажуром». Звичайно, ми з вами ще і побачимося, і почуємося, і зустрінемося на співочій асамблеї. До побачення.